О, ось це місце, де 4 дні сиділа собака прив'язана у спеку, без їжі, і лише вода була її порятунком. І хіба це не результат людської жорстокості до тварин? Ганна – рятівниця покинутої собаки. Говорить, пес просидів прив'язаний ланцюгом до паркану 4 дні. Причому полишили її за покинутою будівлею, ледве знайдеш. Каже, коли її відв'язувала, пес навіть рухатись не міг. Прив'язана в дуже неудобному положенні, вона не могла ні сісти, ні отойти, ну, тобто ні лічь, нічого, вона от в сидячому положенні вона була все це время. Сторожа говорили, що вони її бачили накануні, ну, давали їй воду, але цього було мало, тому що там сонце, там... Жінка одразу звернулася за допомогою до центру поводження з тваринами. Так він і опинився у собачому прихистку. Виявилося, що це молодий став. Незважаючи на бійцівську породу, характер у чотирилапого спокійний. Через це у центрі його прозвали Дон, як Роман Тихий Дон. Не виключено, що раніше він був веселим та щасливим. Та після цієї історії від радості не залишилось і сліду. Хвилює те, що собака не реагує на реальність. Йому все рівно, що з ним роблять. Ведуть туди, він йде, не ведуть, не йде. Нема реакції, нема якоїсь радості від того, що людина підійшла до нього, і що його кормять, там, що йому дали воду. Це стрес. Нині Доном займаються кінологи. І, як бачимо, вже навіть є перші результати. Пам'ятаю, що такі собаки люблять грати. Взяв м'ячик, почав м'ячик підкидувати от таким от образом, з руки в руку. У собаки появился интерес. Вот, смотрите. Появился интерес. Таким образом, через мячик, через игру, собаку вывел на улицу. Начали заниматься на улице. На. Дона на вулицю вже не повернуть, бо він там просто не виживе. Єдиний шанс у нього на нормальне життя – це господарі, які подарують йому дім та ніколи не полишать вмирати прив'язаним до паркану. Тож, якщо вам приглянувся цей красунчик, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Олена Трунова, Максим Вовчалюк, Перший міський.